Уникнути мобілізації і відсидітися в тилу чи за кордоном до нашої перемоги навряд чи вийде. І з'ясувати, де зараз перебуває людина, не складно. Ну, власне, і труднощів це не становить ніяких. Про це в ефірі телемарафону заявила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. Давайте її почуємо. Навіть якщо людина не має в реєстрі військовозобов'язаних, є інші реєстри, за якими в будь-якому разі, знаєте, наш цифровий слід, він є. Питання це насправді, знов-таки, це питання ціннісне. І розуміння того, що країну прийдеться захищати кожному з нас, і краще прийти самому, краще знайти той підрозділ, в якому хочеш служити, і це можливо зробити. І мобілізуватись, власне, до нього – це найкращий шлях.